Та від перемоги завжди позитив. Ми зараз не в тому становищі у турнірній таблиці, щоб дивитися десь на качество гри. Нам повинні ці перемоги тільки давати позитиву, наснаги і когось толчка, щоб розвиватися команді. Та, звісно, «Динамо Київ» – це лице України, лице футбольної України. І такі перемоги, я ж кажу, дають нам позитив, щоб ми рухались вперед. Гол. Я нападник, я давно забував багато критики, і я його чекав, цей гол. Якусь задачу собі поставив, більше бути по воротах. Десь в перші хвилини там не міг попасти по воротам. Ну, я гадаю, цей гол повинен і мені в команді додати підштовхнути ще на якісь голи перемоги в дальнішому. Ми вигравали, ми розуміли, що рух буде біжати вперед. Нам не можна було розкриватися, пропустити одразу гол. Потихеньку у нас були чудові контратаки, які ми могли ще в першому таймі закрити гру, забити не тільки два голи. Я не скажу, що це була установка. Ми всі вже взрослі так, футболісти, і ми можемо між собою говорити на полі та десь коригувати нашу установку на гру. Рух дуже добре почав чемпіонат. Дуже багато молодих хлопців, які виходять на футбольне поле. Цей от вогонь в глазах у них є. І, звісно, ми знали, що це буде трудна гра. Але настраювалися, я ж кажу, на любу гру «Динамо» повинно виходити завжди чемпіоном. Не завжди це вдається, але, я ж кажу, вже відступати нікуди.